Доброго дня всім слухачам та глядачам каналу Лікарських рослин. Сьогодні у нас на черзі рослина з родини бобових. Це буркун лікарський, доннік лікарственний, Melilotus officinalis. Буркун лікарський – багаторічна рослина, що цвіте яскраво-жовтими квітами. Між іншим, крім цього, видує ще буркун білий, що цвіте квітами білого кольору. Ця рослина багата на різні біологічно активні речовини. Так, до складу рослини входять кумарин, придає рослині специфічний запах сіна, дубильні речовини, ефірні олії, холін, органічні кислоти, слизи. Так само, як у більшості інших бобових, у буркуні є багато білка – понад 17%. Рослина виявляє антикоагулянтну, протисудомну, седативну, протизапальну, ранозагоюючу, антисептичну, відхаркувальну, послаблюючу, вітрогінну та діуретичну дію. Однією з головних характеристик буркуну лікарського є його здатність розріджувати кров. Ця трава використовується як в науковій медицині, так і в значно більшій мірі в традиційній народній лікувальній практиці. Найчастіше в народі буркун лікарський застосовують при легеневих хворобах, хронічному бронхіті, кашлі, гострих респіраторних захворюваннях. Входить ця трава і до складу сумішей для лікування туберкульозу та бронхіальної астми. Також народними травниками буркун рекомендований при гіпертонії, атеросклерозі, ішемічній хворобі, тромбофлебіті, підвищеному згортанні крові. Застосовують цю траву при безсонні, мігрені, головних болях, неврастенії. Допомагає буркун при хворобах нирок та сечового міхура, зокрема при циститі, при різного роду набряках. Напаром буркуну лікують і ряд жіночих хвороб, таких як запалення яєчників, використовують його і при болісних менструаціях. Приймають препарати з буркуну і при герпесі, у випадку появи черв'яків та фурункулів, а також при тріщинах у задньому проході. Як засіб, що розріджує кров, буркун запобігає утворенню тромбів, сприяє їх розсмоктуванням в венах та судинах, поліпшує загальний кровообіг. Цікавим є також здатність буркуну підвищувати кількість лейкоцитів у крові онкохворих після проходження ними курсу променевої та хіміотерапії. Достатньо часто цю траву використовують і як зовнішні ліки. Так, компреси, примочки, мазі застосовують для лікування різних ран, порізів, черв'яків, фурункулів, запалення суглобів при радикулітах та артритах. Допомагає буркун як зовнішній засіб при маститі і геморої. Деякі рецепти з використання буркуну. При гіпертонії, при легеневих хворобах, готується холодний настій з висушеної трави. Одну чайну ложку сировини на склянку кип'яченої води кімнатної температури. Настояти 2 години і приймати по пів склянки 3 рази на день. При герпесі, тріщинах в задньому проході, фурункулах, столову ложку сухої трави залити 1,5 склянками кип'ятку. Настояти 2 години. Приймати в теплому вигляді 3 на день по пів склянки настою. При болях у суглобах прикладати розпарену траву у вигляді компресу, завернувши у бинт чи тканину, до хворого суглоба на чверть години. Потрібно бути обережним при заготівлі та сушінні трави буркуну, тому що під час сушіння в сирих умовах в цій рослині утворюється отруйна речовина декумарин, і приймати препарати з такої сировини стає дуже небезпечно. Декумарин різко знижує згортання крові, призводить до гемофілії і, як наслідок, до сильних кровотеч. Не можна застосовувати буркун при гіпотонії, при вагітності та при зниженому згортанні крові. Дякую за увагу і знову раджу підписатися на цей канал, щоб ще глибше пізнавати цілющий світ рослин. До побачення! Бажаю всім доброго здоров'я!